19 на годиннику. Ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк, сурдопереклад Олена Чернишова. Далі у випуску розповімо про головні події понеділка, 4 листопада, зокрема про таке. У Львові на тиждень заборонили поїздки каретами у центрі міста. Протягом цього тижня часу відбудеться комісійний виїзд безпосередньо на локацію, де перебуває, де утримуються коні, де відбувається догляд за ними. Приватна фірма-перевізник АТП-14630 тестує новий автобус. Визначився, власне, чи це будуть дизельні автомобілі, чи газові. Ми до кінця року плануємо придбати 10 одиниць. У центрі міста можна безкоштовно виміряти рівень глюкози та артеріальний тиск. Люди, які мають підвищену вагу, котрі мають підвищений артеріальний тиск, ведуть малорухомий спосіб життя та мають в родині близьких родичів, які хворіли або хворіють на цукровий діабет, повинні проходити профілактичні огляди раз в рік. 15-річна дівчина із Турківщини, яку цієї суботи у центрі міста травмували коні, досі у реанімації. Як повідомив ортопед-травматолог обласної клінічної лікарні Володимир Рожковський, оперували дитину разом із судинним хірургом близько 7 годин. Зараз її стан стабільно важкий. Нагадаю, у суботу близько 19-ї години коні, які сполохалися феєрверку, вибігли на пішохідну алею у центрі міста та травмували дівчину. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції Львівщини. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу кваліфікують як аварію наїзд коней на людину. Доктору судинному хірургу вдалося відновити кровопостачання. На цей момент стан дитини є далі тяжкий, але дитина вже спілкується, є в свідомості, ніжка є тепла, пульсація на цей момент присутня. Поки що прогнозів по кінцівці зробити є будь-які тяжко, тому що ускладнень може бути при таких масивних ранах дуже багато. Відкрито кримінальне провадження за статтею 291 Кримінального кодексу України. Це порушення чинних правил на транспорті, про максимальне покарання передбачене санкцією статті, це позбавлення волі терміном до 5 років. А від сьогодні на тиждень у центрі міста заборонили кінні екскурсії через подію суботи. Про це повідомив заступник міського голови із питань розвитку Андрій Москаленко. Ось це відео з камер спостереження. На ньому видно, як невідомі запускають салют на проспекті Свободи. Від цього двоє коней злякалися і побігли на пішохідну алею. Там вони травмували дівчину. Юрій Просович бачив, як це було. Десь година 7 вечора пролунали постріли іменно салюту біля пам'ятника Шевченка. Тут стояла карета, ось десь тут, і лежав один кінь. Один стояв. І також дівчина лежала з пробитою артерією на нозі. Після цього випадку у Львові вирішили заборонити на тиждень поїздки каретами у центрі міста. Протягом цього тижня часу відбудеться комісійний виїзд безпосередньо на локацію, де перебуває, де утримуються коні, де відбувається догляд за ними. Ми проведемо так само декілька таких круглих столів. Власниця коней, які потрапили у аварію, каже, її тварини адаптовані до міста. А проблема у тому, що коні злякалися феєрверків. Ці спалахи почали відбиватися в них під ногами, ця бруківка, щоб ще більше їх завело, збудило, і коні почали йти. Кучер був з самого початку, тобто кучер тримав вішки, кучер до останнього тримав вішки, вішки порвані, кучер травмований. У Львові від кінця 2015 року заборонено продавати та використовувати салюти та петарди, але цієї заборони не дотримуються. Згідно з цим рішенням взагалі заборонено на території міста Львова проводити будь-які феєрверки. Також рекомендовано управлінню поліції здійснювати контроль за виконанням цього рішення. В нас є мало доволі таки повноважень стосовно накладання штрафів. Це швидше питання поліції. Як на мене, мала би бути відповідальність передбачена як хуліганство. А стосовно того, що є заподіяна значна шкода здоров'ю, то я вважаю, що це має бути зовсім інша кваліфікація, залежно від мотивів. Психологиня розповідає, стрес від феєрверків може отримати не лише тварина, а й люди. Коли ви приходите на феєрверк-шоу, та, і є гамірно, шумно, це все вибухає, але ви знаєте, що це буде. Ви спостерігаєте, ви дивитесь, вам цікаво. Але коли ви йдете по місту і якісь діти чи підлітки, чи навіть дорослі заради розваги кидають маленьку петарду під ноги,
ви лякаєтесь. Тварини теж не можуть знаходитись в таких стресах, вони реагують атипово. Тобто тварина, щоб не реагувала, є тварини, які не реагують. Тобто є спеціально навчені тварини, але їх вчать з дитинства, з маличку. Тобто пси, які працюють на розмінування, які працюють в зоні бойових дій, вони мусять не реагувати. За використання піротехніки у непристосованих місцях є покарання, кажуть у поліції. Адмінкодексом передбачене покарання у вигляді накладення штрафу від 595 гривень до 1020. На даний час ми маємо тільки те, що використали салют. А вже далі то вже не питання. Ну, питання вже слідства, і коли вже будуть якось все встановлено, тоді вже будуть прийматися рішення. Але скільки було покарано, за такі випадки не говорять. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Кореспонденти новин сьогодні надіслали інформаційний запит на ім'я керівника Нацполіції Львівщини Василя Віконського. У ньому просили надати інформацію щодо того, скільки людей притягнули до відповідальності за використання та продаж піротехніки. У ці хвилини на площі Ринок відбувається акція «Рік без Каті». Торік, 4 листопада, в лікарні померла радниця херсонського мера Катерина Гандзюк. У центрі Львова зараз є наша Катерина Садловська. Катю, розкажи, що зараз там відбувається. Перепрошуємо за технічні незручності. Це була Катерина Садловська. Вона працює в центрі Львова на акції «Рік без Каті», яка зараз триває у центрі міста. Така ж акція відбувається у 40 містах України. Нагадаю, у липні минулого року Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою. Кілька місяців вона провела у лікарні і перенесла понад 10 операцій. 4 листопада 2018 року жінка померла у реанімації у Києві. Приватна фірма-перевізник АТП-14630 тестує новий автобус, який придбала у Норвегії. Минулого року компанії-перевізники підписали договір із міським управлінням транспорту і повинні до кінця цього року оновити автопарки. Ліля Гончарук продовжить. Перший за кермо цього автобуса сьогодні сів Ігор Занік. 31 жовтня цей вживаний автобус доставили у Львів з Норвегії. Опалення для салону, кондиціонер, обдуви. Сказати, як чесно, нове це є, звичайно, нове це є нове, як для людей, це і пандус ви самі бачите. Тут нема форточок, але мені здається, при тих обдувах, що подається сюди свіже повітря, тут практично форточок не потрібно. Цей автобус працює на дизельному пальному, наразі його тестують. Після тижня перевізник визначить, чи курсуватиме він вулицями Львова. Якщо ні, то його відправлять назад у Норвегію. Натомість привезуть автобус, який працюватиме на газі. Станом на сьогоднішній день ми не закупили конкретно жодного. Ми вибрали ці автобуси, ми зробили авансову оплату. Ми використовували, як ви знаєте, минулоріч мани, такі мази, ті, які закуповувало АТП-1, але в них дуже-дуже великий розхід палива і економічно є недоцільно їхнє використання. Визначився, власне, чи це будуть дизельні автомобілі, чи газові. Ми до кінця року плануємо придбати 10 одиниць. Їхня вартість буде коливатися в районі 50 тисяч євро. У 2018 році три перевізники підписали з міським управлінням транспорту договір про те, що до кінця цього року повинні оновити та відремонтувати маршрутки. Має бути оновлення на 35% рухомого складу, а також відновлення існуючого. У разі невиконання умов договору передбачений розривання договорів. Завтра цей автобус поїде за маршрутом номер 31 від залізничного вокзалу до Галицького перехрестя. Тестувати маршрутку будуть до кінця цього тижня. Ліля Гончарук, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Сьогодні та завтра усі охочі можуть безкоштовно виміряти артеріальний тиск та визначити рівень глюкози в крові. Це можна зробити у супермаркеті «Арсен», що на площі Міцкевича. Така акція відбувається до Дня профілактики діабету. Тих, у кого виявляють підвищений рівень глюкози, скеровують на огляд до лікаря у обласний ендокринологічний центр. Ольга Дейнека далі. Перевірити рівень цукру в крові прийшла Марія Хомик. Давно не міряла нічого, до лікаря не ходжу, а тут рано така оказія, по радіо говорити. Я зразу прийшла,
вставляємо в глюкометр тестову смужку. Зараз будемо проколювати і буквально за 5 секунд будемо знати результат. Не буде болі. Все, тримайте. Все? Так. Зараз норма взагалі рахується, ну, чи наші, чи це після їжі. Якщо наші, то до 5,5, а якщо після їжі, то 7,2. Тих, у кого виявляють підвищений рівень глюкози, відправляють у Львівський обласний ендокринологічний центр. 16,5 – це багато. Вам потрібно звернутися до лікаря якнайшвидше. Ми вам зараз дамо адрес, куди можна звернутися. Далеко? Ні, це на Острозького. Аби вберегти себе від цукрового діабету, необхідно правильно харчуватись і вести здоровий спосіб життя, каже лікарка-ендокринолог Аліна Орбанович. Люди, які мають підвищену вагу, котрі мають підвищений артеріальний тиск, ведуть малорухомий спосіб життя та мають в родині близьких родичів, які хворіли або хворіють на цукровий діабет, повинні проходити профілактичні огляди раз в рік. Богдан Боднар 13 років лікується від цукрового діабету. Весь цей час вживав інсулінові таблетки. Каже, цукровий діабет з'явився через стреси. Дійшло до того, що під дією надлишкового цукру в крові в мене почалися в організмі негативні зміни. Дійшло до закупорки вени на нозі в зв'язку з тим, що підвищений цукор більший від допустимої норми був присутній в організмі довший час. Ну і зараз рятую ногу і приводжу цукор в норму і вчуся жити вже тепер по-серйозному з тим з діабетом. Але інсулін то також не вирок. Та, як мені пояснили лікарі, в мене такий стан, що після нормалізації рівню цукру крові я можу повернутися на таблетки. На Львівщині інсулінозалежних людей є більше 11 тисяч, розповідає керівник обласного ендокринологічного центру Юрій Вензелович. Інсуліном, який хворі вживають щодня, забезпечує держава. Цьогоріч із необхідних 72 мільйонів у державному бюджеті передбачили 46 мільйонів. Решту мають виділяти місцеві бюджети. Інсуліну вистачає достатньо, коштів не вистачає. То є дві великі різниці. Інсулін є, він є в аптеках, він є доступний, він є в достатній кількості всюди. Але, на жаль, при формуванні бюджету було передбачено тільки, скажімо, 50% державних коштів на забезпечення інсуліном. А решта було ніби перед, ну, так би мовити, вважалося, що місцева влада повинна вирішити ту проблему також за свої кошти. Ті, хто хоче перевірити рівень цукру у крові, зможе це зробити ще завтра в супермаркеті «Арсен» на площі Міцкевича. Оля Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів. О 19-й у кінопалаці на Театральній розпочався допрем'єрний показ фільму під назвою «Додому» Нарімана Алієва. Львів стало першим містом, де презентували стрічку. Фільм розповідає про історію кримсько-татарської родини, яка була змушена після анексії переїхати із Криму на материкову Україну. Світова прем'єра стрічки відбулася 22 травня цього року на 72-му Каннському міжнародному кінофестивалі. У серпні український Оскарівський комітет обрав драму Нарімана Алієва «Додому» претендентом від України на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. Більше про презентацію фільму ми розкажемо у випуску новин о 20:30. І це всі новини на цю мить. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Тоді й побачимось, дочекайтесь.